Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». На календарі четвер, 5 листопада, тож далі до подій цього дня. Як вчаться школярі Покровська дистанційно, розбиралися батьки з телеканалу «Орбіта». Депутати Покровського району провели останню сесію у нинішньому складі. До голови Срібненської сільради навідалися правоохоронці, що шукали та чи знайшли. Покровські медики на низькому старті. Другий поверх інфекційного відділення майже готовий. Екомісто – екодім. У Добропіллі ОСББ практикують роздільний збір сміття. З візиту опергрупи розпочався сьогоднішній день Срібненського сільського голови Олександра Сєдаша. Чому його робочий кабінет правоохоронці ретельно обшукали та чи знайшли, що хотіли, розповість Вікторія Кузьміна. Сказать так, доброе утро, селфі можна зробити з сотрудниками сотрудників поліції. Хоча на відео, яке сьогодні зранку на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив срібненський голова Олександр Сєдаш, він посміхається, приємного у виниклій ситуації мало. Сьогодні зранку до нього з ухвалою суду додому завітали слідчі з Маріуполя. По 8 утра собирался на работу, как бы только проснулся, собрался выпить кофе. Собака с утра начала лаять. Посмотрел в камеры, смотрю, ребята стоят в масках без опознавательных знаков. Как бы думал, приехали какие-то непонятные люди, то есть я даже не мог представить себе, что это органы полиции. Але провести обшук їм так і не вдалося, адже документи виявилися не в порядку. Постанову слідчих нам надано не було. За місцем проживання Сєдаш обшук не було проведено, але вже в ухвалі слідчого судді зазначено було зовсім іншу адресу, що не відповідає законодавству, тому вимушені були дану слідчу дію не проводити. Після невдалої спроби провести обшук вдома, правоохоронці вирішили дослідити робоче місце пана Олександра. Про те, що вони шукають та яка підозра висунута Срібненському сільському голові, нам коментувати вони відмовилися. Никакой подозры нету. А что відбувається? Я не могу вам комментировать. А вы что шукаете? Пресс-центр МВД, Главного управления национальной полиции в Донецкой области. Пресс-центр там, а вы тут. Нічого не вилучено, нічого не знайдено. Слідчий був не підготовлений до проведення слідчої дії. Сам же Олександр Сєдаш нам розповів, що під час усіх цих оперативних заходів виявилося, що він проходить як свідок по одній карній справі, про яку вперше чує. Так як я зрозумів, це по випілу лісополос, який у нас по району випілює, до якого я не маю ніякого відношення, тобто хто би там що не говорив і як мене не зв'язував, я ніякого відношення туди не маю. Тож слідчі з головного управління поліції в Донецькій області поїхали ні з чим, а Олександр Сєдаш отримав виклик до Маріуполя на допит у ролі свідка. Незважаючи на те, що опалювальний сезон нарешті почався, тепло дійшло не до всіх будівель, в тому числі навчальних закладів. Майже до вечора в міському відділі освіти збирали дані про температурний режим в школах Великого Покровська. Саме на основі цих даних і приймали рішення про те, де завтра відновиться навчальний процес і тільки для молодших школярів. Завтрашнього дня на навчання виходять учні навчальної ланки наступних навчальних закладів. Це загальноосвітня школа номер 2, загальноосвітня школа номер 3, загальноосвітня школа номер 9 та навчально-виховний комплекс номер 1. Усі інші учні початкової ланки виходять до навчання, вже починаючи з понеділка. А ось коли почнеться навчання середніх та старших школярів, вирішить штаб з надзвичайних ситуацій на своєму засіданні 6 листопада. Окремо Марина Голуб підкреслила, що враховуючи багаточисленні скарги батьків на якість дистанційного навчання, вже 3 дні фахівці відділу освіти контролюють роботу вчителів. До речі, навіть в колективі телекомпанії «Орбіта», де багато батьків-школярів, дистанційка – одна з найбільш болючих тем. Збирала враження від такого навчання Наталія Бірюкова. Максим і Ліна вдень вдома самі, їх батьки, як і всі дорослі, працюють. Ліні дистанційне навчання скоріш подобається, а ось чотирикласнику Максиму складніше. Сестричка, помоги, у мене не виходить.
Треба самому вчасно підключатися до сервісів, запропонованих вчителем. Не завжди є відеоуроки. А ось домашні завдання треба виконувати. Дистанційне не тільки навчання і перевірка уроків. Батько Максима, відеомонтажер телекомпанії «Орбіта» Олег, перевіряє завдання сина і може дати поради вчителям. Любой учитель, приложив немножко внимания и поразбиравшись в программе, может упростить эти шаги. То есть, в частности, например, вместо вот этих сложных паролей, которые генерирует сама программа, его можно изменить на элементарный 1, 2, 3, 4, 5. И это уже будет школьнику проще. Затем, например, можно поставить галочку, что ребенок может подключаться до учителя. Жахи дистанційного навчання молодших та середніх школярів практично повністю лягають на плечі батьків. Навесні, коли ніхто ще не розумів, що дистанційне навчання – це так надовго, кожен вчитель викладав, як хотів. А діти з батьками, як могли, так і вивчали уроки. Вони виконують, як стануть, виконують і перейшли. І от якраз в основному, коли вам поступають відповіді? Вечором? Ні, якщо в прошлом году, то да. И шли ответы и до 11, и до 12 ночи. И родители говорили, вот, пока мы с работы придем, сделаем. И это сейчас нет. Вчителька молодших класів з гордістю каже, що зараз вона, як і всі вчителі школи, працює в єдиній системі. І вона може контролювати навчання своїх учнів навіть через телефон. Гаджети – головні помічники і батьків. Все нормально, тільки мені не вийшло зробити німецький. Ти мені зараз скинь по вайберу, я перевірю, чи правильно, чи ні, а потім будеш відправляти вже вчителеві. Добре? Особливість єдиної онлайн-системи – це обмежений час на виконання завдань. Тому моя колега Наталія Мовчан на роботі знаходить хвилинку, аби проконтролювати навчання своєї дитини. І не завжди мама Наталя задоволена процесом. Моя дитина особисто працює вдома за ноутбуком, а потім деякі завдання пишуться в зошити, в робочі зошити. Ось він фотографує на телефон, а потім з телефона, як його внести до комп'ютера, а потім з комп'ютера внести на ту сторінку. Головне, що зрозуміли вчителі, учні та батьки, дистанційне навчання вимагає максимальної систематизації. Деякі школи перейшли в Classroom або Teams. Тут можна зберігати відеоуроки, вчителі бачать наявність дітей на занятті, можуть перевіряти виконання домашнього завдання. Дитина бачить на своїй сторінці посилання, вона переходить та опрацьовує цю презентацію. Презентація вона анімована, дуже викладений матеріал таким чином, що дитина може оволодіти ним самостійно. При наявності у школі графічного планшету учні бачать не сфотографований текст, а написаний рукою вчительки. І це наближає до реального навчання. Системи логарифмічних рівнянь. Десятковий логарифм. 90 додати y, помножити на y, дорівнює 3. 3 можемо прологарифмувати. Новітні технології можуть дозволити собі найбільш осучаснені педагоги, іншим доводиться спочатку вчитися самим. Я отношусь к тому поколению, которое осваивало это очень тяжело. И первые мои шаги были примерно как, наверное, отбойный молоток. Это так работало с мышкой. Очень тяжело. Практика – это самое главное в данной ситуации. І все це можливо, коли дитина сама розуміє, з комп'ютером чи смартфоном треба не грати, а самостійно отримувати знання. А для цього вчителі могли б не просто скидувати домашні завдання, а проводити відеоуроки, хоча б в запису. Щоправда, навіть при надзвичайному бажанні вчителів, дітей та батьків звернути гори у навчання – це буде неможливо без надійного інтернету та з відключеним світлом. Востаннє у нинішньому складі зібралися сьогодні депутати Покровського району на чергову сесію. На порядку денному – виконання бюджету за 9 місяців поточного року, зміни та доповнення до програм розвитку та кадрові зміни. Евеліна Шелест розповість детальніше. Покровський наш район славетний. Востаннє у цьому складі та у межах нинішнього Покровського району зібралися депутати райдержадміністрації на чергову 38-му сесію. Серед 10 питань порядку денного – питання фінансові, виконання бюджету та зміни до програм розвитку. І перш ніж скласти свої повноваження, можновладці згадали, як розвивався Покровський район впродовж майже 90 років. Михайло Костюк, як і у сільському господарстві майже півстоліття, із них останні 20 очолює райраду, говорить, у першу чергу намагалася зберегти сільгоспвиробництво.
Мы все налоговые отчисления получали с работы сельхозтоваропроизводителя. То есть от того, когда и сколько они посеют, как уберут, по какой цене продадут, какую получат прибыль, зависел бюджет Покровского района. Активно розвивалися у районі і інші галузі виробництва. Построєна АПК «Інвест». Наша задача сводилась к тому, чтобы выделить землю и людям дать возможность нормально работать. А от них требовалось одно, чтобы все налоговые поступления, какие будут, чтобы они к нам поступали в районный бюджет. Аналогично ЦОВ Свято-Нововаренське, аналогично ВИБ-бетон. За останні 15 років дохідну частину бюджету вдалося збільшити з майже 15 мільйонів до 180. Збережена уся соціальна галузь, а це 17 шкіл, 22 дитячих садочка, 9 амбулаторій і 28 ФАПів. Останнім питанням депутати припинили повноваження заступника голови та депутата районної ради Володимира Руденка у зв'язку з обранням його головою Гродівської ОТГ. Планка, яку підняла наша команда разом з вами, вона висока, і зараз хто б її, скажем, от нас не прийняла естафету, треба брати крепкий розгон для того, щоб преодолеть і приумножити наші, скажем, достижения і наші заслуги. Депутати Покровської райради складуть свої повноваження, коли зберуться обранці нового скликання. Відтепер замість 34 їх буде 54. З урахуванням представників 14 об'єднаних територіальних громад, що увійшли до складу нового Покровського району. Центрвиборчком опублікував результати виборів у Мирнограді. Так, на посаду голови Мирноградської об'єднаної територіальної громади обраний Олександр Брикалов від партії «Порядок». За нього віддали свої голоси трохи більше 39% виборців. Працювати свою другу каденцію йому доведеться із новим складом міської ради. Представників опозиційної платформи «За життя» у ній буде 13, ще 10 – його однопартійці. По 4 крісла займуть депутати від партії «Слуга народу» та «За майбутнє». Опозиційний блок представлятимуть троє обранців громади. Далі у випуску йтиметься про таке. Куди подіти опале листя, якщо за багаття можна отримати чималенький штраф? Виставка стародруків. Покровські музейники будуть знайомити відвідувачів зі старими книгами. Сьогодні відкрилося модернізоване приймальне відділення екстреної медичної допомоги Волноваської центральної районної лікарні. Це один з 11 опорних закладів охорони здоров'я Донецької області, який обслуговує більш ніж 160 тисяч жителів Волноваського району та прилеглих територій. А тим часом у Покровському інфекційному відділенні готуються до відкриття другого поверху. Після цього відділення зможе прийняти до сотні тяжких хворих на ковід. Евеліна Шелест розповість більше. Планувалося, що на другому поверсі Покровського інфекційного відділення облаштують 40 ліжкомісць для важких хворих, але змогли більше, зараз їх 57. Готовність відділення до початку роботи – 95%. Покровські медики на низькому старті. Ще кілька днів і другий поверх інфекційного відділення буде готовий прийняти хворих на ковід. За последние две недели был проведен огромный объем работы, была проведена разводка кислорода по второму этажу, было построено сховище для кислородных баллонов, еще одно, была полностью заменена вся электрическая проводка. И вот на сегодня второй этаж, он практически готов. У палатах вже розставлені ліжка і навіть розкладені комплекти постільної білизни. Для полегшення стану хворих над ліжками встановлено утримувачі для апаратів Боброва. От в ці крани буде подаватися кислород, буде проходити через увлажнитель, це називається апарат Боброва. Потім через маску він буде попадати на лицеву маску непосредственно больного. На кожному поверсі відділення ємність для запасів технічної води. Поруч – нові установки «Осмос», які забезпечуватимуть чистою питною водою всю будівлю.
Але досі не вирішено кілька проблемних моментів. Перший – це кисень. Поки що його вистачає. Але при повній завантаженості відділення може бути нестача. Як один із виходів – власна киснева станція. Люди, с которыми мы договорились, они уже начали эту станцию монтировать. Суть этой станции, она будет модульная, как я неоднократно уже говорил. Просто приедет трейлер, привезет эту станцию, установит на фундамент, который мы должны к этому моменту подготовить, и развод, подсоединить к разводке, которая фактически уже есть, только еще к этой станции она должна подойти определенными, ну, другого диаметра трубками, чтобы давление в целом в системе поддерживалось где-то там повыше 3 атмосфер. В якому місці подвір'я лікарні розмістять станцію, ще думають. Можливо, встановлять її між будівлями інфекційного та колишнього пологового відділення, яке при необхідності також можна перепрофілювати під хворих на ковід. Ще одна проблема – нестача медперсоналу, у першу чергу лікарів-терапевтів. Помните, что в связи с реформированием медицинской системы в целом, все терапевты ушли в первичку. Соответственно, у нас осталось всего 4 терапевтических врача, еще один, который пенсионного возраста и работает в военкомате. Поэтому мы обращаемся к нашим коллегам. Есть, выделяйте, дайте на содержанство и так дальше. Пока понимания не получаем, но говорим об этом. Разом з тим, майже всі препарати із протокольного списку лікування хворих на ковід у медиків є, запевняє Юрій Бородін. Якщо якихось не вистачає, запаси відразу ж поповнюють. Так, препарату вартістю у понад 10 тисяч залишилося 4 флакони з 30. І вже виділені кошти для закупівлі ще однієї партії. Що робити з опалим листям та сухою городиною? Це питання, що осені набуває актуальності для жителів приватного сектору. Адже спалювати такі біовідходи не можна. Є ризик посваритися із сусідами через їдкий дим, ще й отримати чималенький штраф, а компостні ями до душі не всім. Тож куди дівати цей непотріб, знає Вікторія Кузьміна. І так, позбавитися від опалого листя намагається чи не кожний мешканець приватного сектору. З самого ранку в очікуванні сміттєвозу з віником в руках і ось ця жіночка. Потрібно встигнути не просто зібрати біонепотріб, а й правильно його спакувати. Сусіди виставляють, як видите, в пакетах, все акуратненько, так що. Зібрати листя та інші вже непотрібні рослини у сміттєві мішечки важливо ще й тому, що інакше комунальники їх просто проігнорують. А ось ця купа відходів, скоріше за все, залишиться тут і лежати. Адже вона не розфасована, не зв'язана, і таке сміттярі не забирають. Як і ось такі купи сухого сміття, усе повинно бути акуратно складено для зручності збирачів. Ежегодно в осеннее время управление городского хозяйства параллельно с вывозом твердых бытовых отходов также забирает и упакованную листву, и ветки. Нужно, чтобы это все было обязательно сложено, упаковано, чтобы это не было рассыпано, чтобы грузчик подъехал и мог забрать это. Спаковане листя можна виставляти разом зі своїм побутовим сміттям, доки у цьому є потреба. Тож не порушуйте закон та не паліть біовідходи. Є альтернатива позбавитися від такого сміття, не ризикуючи заробити штраф від 3 до 6 тисяч гривень. Екомісто «Екодім». У Добропіллі об'єднання місцевих ОСББ втілює проєкт з роздільного збору сміття. Нещодавно у місті встановили 9 нових комплектів для ПЕТ-пляшок та скла. Подробиці далі в сюжеті. Мешканка Добропілля Ольга Снесаренко очолює ОСББ «Прометей». Цього року біля її будинку на майданчику зі сміттєвими контейнерами з'явилися 2 нових ємності – для скла та пластикових пляшок. Жінка каже, це тільки початковий етап, адже решту побутових відходів ніхто не сортує. Нагальними стаються питання дальнішого розширення по видам вторсировини – це бумага, а для цього потрібні закриті баки і Очень продуманно подойти к вопросу вживанного старой мебели, компьютерной техники, то, чего большого, громоздкого, что не предусматривают наши контейнерные майданчики.
Питанням роздільного збору вторсировини у місцевих ОСББ почали займатися 3 роки тому. Тоді ж з'явилися і перші 18 сортувальних контейнерів. Тепер завдяки новому проєкту «Екомісто Екодім» у Добропіллі встановили ще 9 комплектів для скла та пластику. Кошти на реалізацію отримали від ООН в рамках програми з відновлення та розбудови миру. Для цього нами було залучені наші місцеві жителі, волонтери також з нами спілкувалися. Ми провели 14 бесід співвласниками ОСББ, дітьми в закладах поставили. Баки ці установлені на території міста, також біля шкіл. Добропільці до питання роздільного збору сміття ставляться по-різному. А як сортуєте? Ну, пластик віддільно, ну, настоящі ж баки різні. Я тільки за. А ну ж одразу, потім ж йде на переробку, менше буде часу затрачуватися на все це. Я не сортирую мусор, у мене немає часу на це. То треба мати 3 різних відра мусорних, в які треба класти. В 3 різних контейнера винести, немножко создает проблем. Мы в контейнеры не носим. А чому? А мы живем в частном секторе, у мене нічого виносить. Ну, а сортувати ж все одно можна. Ну, так а на що мені сортувати, якщо в мене все горить в печці? Ага. Кроме пластикових бутилок. Все. А їх куди? А пластикові бутилки мене забирає молочниця з-під води. А ми сортируємо. Ми СМД 10-й дом, у нас там спеціальні контейнери стоять. Ініціаторки проєкту кажуть, за 3 роки сортування на переробку відправили 1,5 тонни ПЕТ-пляшок та близько 4 тонн скла. Всього у ініціативі беруть участь 14 будинків ОСББ, які входять до Добропільського територіального об'єднання власників житла «Надія». Очільниці будинків сподіваються, що програму сортування сміття вдасться впровадити на міському рівні, та не планують зупинятися на досягнутому. Кажуть, щоб змінити довкілля, починати треба з себе. За якими підручниками вчилися наші батьки? Відповідь на це питання можна буде знайти у Покровському музеї. Тут до Дня української писемності готують виставку стародруків. Старі книги вже сьогодні розглянули мої колеги Наталія Бірюкова та Ігор Очеретній. Нова виставка в Покровському історичному музеї буде працювати місяць. Відвідувачів тут чекають щодня. І кажуть, що цікава вона буде тим, хто здобував свої знання лише за допомогою друкованих видань. А також молоді, яка б хотіла дізнатися, як навчалися їх батьки, бабусі та дідусі. Працювати з фондами можна тільки в захисних рукавичках. В музейному залі поруч з виставкою картин зараз встановлено стенд. На ньому майже нічого немає, але поруч книги, які будуть представлені для загального кола відвідувачів в рамках майбутньої виставки. Ми вважаємо, що саме свято української, День української писемності домови, саме книжки, раритетні книжки, стародруки є якраз матеріальними свідченнями цього фундаменту українського народу. Умовно, виставка буде поділена на 2 частини. Перша складатиметься із книг Тараса Шевченка, друга – з підручників. Самі музейники навчалися, якщо не за цими підручниками, то за схожими. За ними можна прослідкувати навчальний процес українського школяра, починаючи з 60-х років минулого століття. Протягом всього існування музею було зібрано чимало видань, і саме навчальної літератури зібрано близько 50 одиниць. Друковану мудрість відвідувача можна буде брати в руки, але тільки в захисних рукавичках. А ось найстаріше видання, що зберігається в музеї, книгу «Нінея», якій вже майже 200 років, можна подивитися лише через скло. Але музейники готові провести відвідувачам екскурс в історію стародруків. Ну а це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось завтра о 18 годині. До побачення.